Півроку Київської Русі під Києвом розпочався історичний фестиваль. Село Копачів до сучасного Києва 40 кілометрів і 10 століть. Тут реконструюють київський дитинець в серці столиці, що його в 10 століття побудував князь Володимир. Що будувати на 10 гектарах, відають археологи. Іменно вместе з ними ми советуємося буквально по кожній лавочці, кожному доміку, перед тим, як сюди щось ставить. Церкви, монастирі, палаци та житлові квартали. Цього тут ще немає. Завалом починається майданчик, де і зводить Київ. Готове тільки фестивальне поле. Тут заробляють на другу чергу будівництва. На відкриття сезону з'їхалися історичні клуби зі всієї України. У мене є оружие, у нього нету. Ми ж повинні молодших захищати, правильно? Так ви його охраняєте. Звісно. А кого ж ще? А ми потихоньку. От всіх. Звісно, монголи, які мені більше всього не подобаються. Зачем? Всі культурні люди. До села Копачева дістався лише один монгол. Проте справжній. У нього спеціальна юрта з написом «Стан кочівників». Звуть його Чао Фе. Вилазимо Альоса. У юрті все по-справжньому, каже Чао Фе. Навіть розподіл на чоловічу та жіночу половину. Мусна обична тут, а жінка тут. Так, а мужчині туди не взяли, можна? Можна, але рідко. Монголо-татарин виходить на ганок, вглядаються в обрій. Все спокійно, богатирі сплять. По програмі брати, але ще не скоро. Вони чекають на лицарський турнір. Битися будуть не тільки русичі, а й спартанці, печеніги та хлопці, схожі на хрестоносців. А якщо вот так, то на Чебурашку. Да? У Київ 10-го століття приїхала Фландрія 15-го. Ми гості. Бійки тривають затемно. Прадавні харцизяки чіпляються до дівчини. На щастя, лицар поряд, але розбушак більше. Хотіли надругатися над прекрасною молодою дівчиною. К сожалению, появился храбрый рыцарь и спас. Они, в принципе, решили, что мне прохладно, решили меня подогреть. Ну, пришлось их за это завалить. Назара погасили, щоб він знову запалав. Тепер він – дух князя Крия, дух благословив фестиваль. Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, програма «Вікна СТБ».